мотопіхотна бригада рушила з полігону «Широкий лан». Основний ухил командування зробила на подоланні водних перешкод із застосуванням понтонно-мостової переправи, що є невід'ємною складовою для пересування в умовах бойових дій саме для сухопутних військ. З підрозділами 59-ї бригади сьогодні розпочався черговий етап навчань з виходом бригади в район бойового призначення з подоланням 5 водних перешкод. Ми знаходимося зараз на першій водній перешкоді «Южний Буг». Бригада успішно виконує завдання, навіть поза графіком. Кожен тип військової техніки має свої особливості, що впливають на оперативність подолання водних перешкод, а саме заїзд і з'їзд з понтонно-мостової переправи. Ми тренувалися заїзд на металічні, як би сказати, платформи, тому що танк себе веде на железі зовсім по-другому. Ну, так будемо говорити, як хокеїст на льду. Поэтому это так вроде ерунда ерундой, но это все момент такой, который называется профессионализм. Отрабатывается именно сначала как бы на суше. Південний Буг форсувала техніка як на гусеничному, так і на пневмоходу. Не забули також прихопити з собою і артилерію. Ті люди, які приходять нові, вони зовсім не знають там техніку, деякі аспекти, як поводитися зі саме ми з гарматою навчають весь особовий склад, тому що потрібно знати. Також іде все це з бойовою стрільбою. В навчаннях взяла участь не лише 59-та окрема мотопіхотна бригада. В той час, коли колону поступово транспортували на інший берег Південного Буга, гвинтокрил страхував військових від повітряних загроз, створюючи умови максимально наближені до бойових. Олександр Гордієнко, Сергій Осецький, телевізійні новини Миколаївщини.